Реконструйований відділ прикордонної служби відкрили сьогодні у селі Леонівка Семенівського району. Він запрацював у 2016 році. Від минулого року тут тривало будівництво та осучаснення бази підрозділу. Прикордонники контролюватимуть тут 30 кілометрів українсько-російського кордону. Про це сказав голова Держприкордонслужби Петро Цигикал. Оновлений прикордонний пункт бачив Олексій Коцепчук. Це головна будівля прикордонного підрозділу «Леонівка». Реконструйоване приміщення колишньої сільської школи. Навколо неї збудували новий комплекс. До нього входять склади, побутові приміщення, гаражі з новою технікою. Вірну ділянку кордону патрулюють за допомогою цих позашляховиків, снігоходу, квадро і мотоциклів. У нас ділянка в місцевості в основному лісисто-болотиста, тому іншими транспортними засобами використовувати вкрай важко. Для службових собак збудований новий вольєр. Ці вівчарки допомагають охороняти кордон. Для пошуку виявлення та затримання правопорушників. Для пошуку на слід виявлення та затримання правопорушників. І допомагають нам у нашій службі. Прикордонники несуть службу по змінам. Кожна триває 24 години. У комплексі є місця для відпочинку, занять спортом та лазня. Люди переважно з Сім'яновського району, тобто місцеві, є з Чернігова. Вони заступають на зміну, виконують завдання з охорони державного кордону в різних прикордонних нарядах. Часові охорони військового містечка, патрулі, пости спостереження. Підрозділ прикордонників, розміщений тут, контролюватиме 30 кілометрів українсько-російського кордону, сказав голова Держприкордонслужби Петро Цигикал. До реформування відділ прикордонної служби охороняв кордон десь близько 80-100 кілометрів. Сьогодні ми пішли на створення, збільшення щільності прикордонних підрозділів на кордоні, переміщаємо їх ближче до кордону, створюємо відділення прикордонної служби. Олексій Коцепчук, Євген Козунець. Новини на ЮА Чернігів.